В одному супермаркеті 30 гривень, в іншому вже 85. Гречка б'є усі рекорди в ціні. Чому вартість крупи так відрізняється, розбиралася наша Наталія Богиня. Вона поспілкувалася з економістами, а ще поїхала по селах у пошуках гречки. Чи вдалося знайти фермерів, які вирощують її у нашому регіоні? Дивіться у сюжеті. Віктор Іванович показує цьогорічний врожай гречки. Тут 45 тонн. Уже підготовлена переробки на крупу. Та це, додає агроном, небагато. Вистачить на 2 роки для 600 жителів. Крупу вирощують не для продажу, а роздають людям як пай. Так само й інші культури. Озима пшениця 50%, підсолнечник 35% і 15% кукурудза. А гречка тільки, ну уявіть, усього 1-2%, бо, каже агроном, невигідно. На гречиху дуже низька закупочна ціна, нет дотації, і за останні 5 років нам ніхто не звертався за продукцію, в общем, за гречихою. І посів гречки для нашої області швидше виняток, аніж правило, каже Вікторія. Вона – засновниця фермерського господарства. Коли не стало колхозом, її перестали вирощувати. Жінка розповідає, у Царичанському районі вже понад 30 років не вирощують гречку, адже є більш популярні культури – пшениця, кукурудза та соняшник. Гречка любить влагу, і клімат має бути умеренним, а у нас уже засуха. Вона виросте, але рентабельності буде, я так думаю, будуть великі мінуси навіть. Не те, що нуль рентабельності, а мінуси. Гречка ушла з нашого регіону, і я думаю, вона вже ушла без возврату. Утім, серед перших у вирощуванні гречки Дніпропетровщина і не була. Її привозять з Чернігівщини, Сумщини, Хмельниччини та Житомирщини. І десь 20% з-за кордону – Казахстану, Білорусі та Китаю. Зараз ціни на гречку різні – від 30 до 90 гривень за кіло. У середньому віддаємо 60. Якщо вона подорожає, може, взагалі перестану купувати. Ну, а що робити? Доведеться купувати. Будемо просто менше її кушати. Ну, хоча б раз в тиждень треба сісти. Хоча у Міністерстві агрополітики цифри інші. У середньому 35 за кіло. І за рік, кажуть, там гречка здорожчала всього на 3-4 гривні. Чому ціни так відрізняються, питаємо в економістів. Є певні сорта у гречки, які вони контролюють. Умовно кажучи, соціальний сорт, який, можливо, дійсно коштує 37 гривень. Але те, що доходить до супермаркетів, то якість того продукту набагато вища. І будь-який ретейлер має право підвищувати ціну з 37 до 60. З 50 до 80, я думаю, вона буде ще далі підвищуватися. Потім є дніпряни, які здорожчання не бояться. Несмотря на любое подорожання, ми все одно будемо її покупати, вона полезна, і вся наша сім'я її дуже любить. Гречка – унікальний продукт, який має бути у раціоні, запевняють дієтологи. Мовляв, це і профілактика дефіциту заліза, і підтримка нервової системи, і насичення вітамінами Е, К та В. Оболочка самого зерна – це кладезь клітчатки. А що таке клітчатка? Клітчатка – це, я би сказала, определенна щітка для нашого кишечника. А кишечник для чоловіка – це імунітет. Я би сказала, що 2-3 рази в неділю, ідеально – це 3. У любого возрасту чоловіка повинна бути гречка. Та щороку її стає все менше, кажуть в обладміністрації, адже площі посіву культури на Дніпропетровщині скорочуються. Лише за останні 5 років – у 5 разів. Цьогоріч її посіяли тільки 20 наших фермерств. В нашій області майже 2 мільйони посівних площ різних інших культур. Із них лише 700 гектарів засіяно гречкою. Майже 80% наших посівних площ в Дніпропетровській області займають соняшник, пшениця та кукуруза. І згодом наша гречка може бути у дефіциті, кажуть економісти. Аби це попередити, держава запровадила дотації за посів культури. Дають до 5 тисяч гривень за гектар. Економісти ж вважають, що це ситуацію не покращить. За рік здорожчала не лише гречка. За даними Міністерства агрополітики, понад 10% додала в ціні пшоняна крупа, 20% кукурудзяна і горохова, і найбільше 30% ячмінь. Наталія Богиня, Інга Лучкіна, Віталій Правдюк та Євген Дрозд. Деталі підсумки.